Телевізія подорожчає. За місяць більше 20 популярних українських каналів зникнуть з екранів. На початку 2020 року їхній супутниковий сигнал закодують. Медіаексперти пояснюють, це поширена практика на Заході. А для вітчизняного телебачення необхідна умова для поліпшення якості мовлення. Кому та скільки доведеться платити за перегляд улюблених шоу, дізнавались мої колеги. Майже третині українських глядачів з нового року доведеться сплачувати за перегляд популярних каналів. Статистика свідчить, саме стільки дивляться телевізор через супутникову тарілку. На Прикарпатті це зазвичай мешканці гірських віддалених районів. Мова йде тільки про супутник, тільки щоб люди не думали, що канали в цифрі ефірні будуть кодувати. Цього не буде. Загалом українських телеканалів є близько 70. Кодуватись буде 23 телеканали. Це розважальні телеканали українських медіагруп. Щоб не залишитися без доступу до українських каналів, глядачам потрібно буде придбати спеціальний тюнер-декодер супутникового сигналу. А відтак обрати провайдера та визначитися з кількістю каналів, яку бажаєте переглядати удома. Саме від цього залежатиме й розмір щомісячної абонентської плати. Стартуватиме вона з півсотні гривень. Для того, щоб дивитися закодовані, які зараз будуть закодовані телеканали, треба купити спеціальний тюнер. Він зараз продається у всіх спеціалізованих магазинах. В принципі, їх кількість є достатньо. Загалом медіаексперти радять не бити на сполох, адже із 70 українських мовників закодують трохи більше 20. У відкритому доступі будуть інформаційні канали. Так само зміни не торкнуться тих глядачів, які користуються цифровим кабельним чи інтернет-телебаченням.